У прилуках працює центр масової вакцинації. Зробити ін'єкцію проти коронавірусу 11 липня. Усі охочі зможуть у міського будинку культури. Щеплення отримують всі без виключення містяни, котрі досягли 18-річного віку. Першочергова процедура перед щепленням медичний огляд пацієнта. Останнє в обов'язковому порядку мають заповнити інформативну угоду на введення препарату Коронавак. Саме цією вакциною щеплюють у центрі вакцинації. Вакцинація проходитиме з 8 ранку до 11.30. Кожному охочому щепитися від коронавірусу при собі слід мати паспорт минулої неділі, 4 липня, виявили бажання зробити ін'єкцію 69 прилучан. Загалом потужність вакцинального центру розрахована на 200 людей.